Можливість забезпечення щільності ведення вогню в ближньому бою може надавати суттєву перевагу. Зазвичай життєво важливі секунди втрачаються в процесі діставання нового ріжка з патронами і встановлення його в автомат замість порожнього. Дуже важливо підвищити ергономіку процесу перезаряджання. Таку змогу надає спарка двох ріжків. Відповідне кріплення було запроєктоване, надруковані на 3D-принтері прототипи роздані фронтовикам на пробу. Були отримані схвальні відгуки. У відповідності до побажань було внесено незначні корективи в конструкцію і запущене серійне виробництво шляхом штампування в металевій прес-формі. Особливості даної моделі. Міцний матеріал. Рознесення точок кріплення простої робить із пари ріжків монолітну конструкцію. Мінімальне зміщення центру ваги автомата через близьке розміщення ріжків один до одного. Можливість збирання та розбирання спарки широким асортиментом підручних інструментів, тобто викрутками будь-якого типу, мультитулом, ножем та іншим. Це дуже зручно в польових умовах. Підходить до ріжків різних розмірів. Тому спірні і зводки. Ну, як мені. Так само, що на ріжках.